Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі про те, яким побачили цей день кореспонденти вечірніх новин. Харківщина вже третій рік поспіль стає лідером в урядовому моніторингу розвитку регіонів. Енергія світла. Цього разу нові світильники з'явилися у Дергачівському районі області. Нові правила отримання ліцензії на підакцизні товари. Харківщина знов краща в Україні. Область третій рік поспіль очолила урядовий рейтинг соціально-економічного розвитку регіонів України. Таким високим результатом Харківщина не лише підтвердила лідируючі позиції, а й довела, що область стало і динамічно розвивається. Так, за підсумками цьогорічного рейтингу, область зайняла ще більше перших місць за окремими показниками, ніж у минулі роки. Понад півсотні показників оцінили експерти під час проведення цього дослідження. Це, зокрема, економіка, інвестиції, інновації, зовнішньоекономічна діяльність, розвиток підприємництва, ринок праці, соціальний захист та низка інших. За половиною напрямків та двома десятками показників Харківщина у п'ятірці лідерів. А за низкою позицій регіон обіймає перші місця. Зокрема, йдеться про соціальне забезпечення населення, розвиток підприємництва, підвищення енергоефективності, якість освіти, соціальний захист дітей та поліпшення екологічної ситуації в регіоні. За багатьма показниками область зміцнила свої позиції на краще. Зокрема, в економіці та соціальній сфері. Так, регіон отримав пальму першості одразу за трьома напрямками. Ефективність ринку праці, доступність та якість послуг у сфері освіти, раціональне природокористування та якість довкілля. За низку напрямків, зокрема, розвиток малого та середнього підприємництва, відновлювана енергетика та енергоефективність, соціальний захист та безпека, Харків друга серед регіонів. Високу оцінку розвитку області та роботі глави регіону Юлії Світличної дав і прем'єр-міністр Володимир Гройсман, який нещодавно побував на Харківщині з робочою поїздкою. Я задоволений в цілому не тільки питаннями реалізації соціальних ініціатив, а в цілому задоволений як прем'єр-міністр роботою голови обласної державної адміністрації Юлії Світличної. Я вважаю, що вона є на своєму місці. Я бачу абсолютну відповідальність з точки зору виконання тих завдань, які покладені, що стосується економіки, соціальної політики, реалізації інфраструктурних проєктів. Ми в цьому році забезпечимо чи не вперше житлом дітей-сиріт, які входять в доросле життя. Чи не вперше взагалі. Але, знаєте, одна справа просто взяти когось, просто забезпечити, а інша справа зробити це від душі. Те, як реалізується ця програма в Харківській області, ну, викликає повагу. Чітке виконання завдань, яке поставила держава по зміцненню соціальних гарантій. Друге – це посилення регіональної політики в сфері економіки. А для Харківщини це перш за все промисловість. І за минулий рік позитивний фінансовий результат у цьому секторі склав майже 4 мільярди гривень. А це в 100 разів більше, аніж роком раніше. І це вже дозволило підняти і підвищити заробітні плати, а також створити додаткові 4 тисячі місць на підприємствах, і це за 4 останні роки вперше. І третій напрям – це запуск нових регіональних та місцевих соціальних проєктів і програм. Утримання третій рік поспіль лідеруючих позицій серед регіонів України і зміцнення позиції лідера серед регіонів – результат ефективної роботи керівника області Юлії Світличної і очолюваної нею команди, переконані експерти. Символично, что совпало первое место нашего региона и первое место регубернатора. Хотя совершенно независимые друг от друга структуры проводили. Это указывает на то, что наш губернатор на своем месте, она имеет довольно прочные позиции, проявила себя как очень эффективный менеджер. И я уже об этом много раз говорил, это, конечно, менеджер уже нового поколения, другой генерации, которая, вот, я думаю, будет показывать наиболее эффективные результаты. Успех Харьковской области – это закономерный результат. Протягом останніх трьох років ми спостерігали динаміку, з якою Харківська область відновлювала свою промисловість, свою соціально-культурну сферу, вкладувала значні кошти в розвиток освіти, науки, культури, спорту. Харківська область – одна із лідерів стосовно підвищення соціальних стандартів. За останній 2017 рік на 44% були підвищені заробітні плати по області, а також створено 4 тисячі нових робочих місць у промисловості. Однозначно, Юлія Світлична і Харківська область задає зараз тон всій Україні і є драйвером позитивних змін.
Область на досягнутому не зупинятиметься, стверджує губернатор регіону Юлія Світлична. Урядовий моніторинг розвитку регіонів. Харківщина в лідерах. Друга після міста Києва та перша серед областей України. Це результат нашої спільної роботи із суспільством. Дякую харків'янам за працю, підтримку та довіру. Попереду багато роботи. Працюємо і далі разом. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Енергія світла долає темряву. Програма вуличного освітлення, ініційована губернатором Юлією Світличною, продовжує працювати для мешканців як районних центрів, так і невеличких віддалених селищ. Днями завершено освітлення 4 населених пунктів у Дергачівському районі. На вулиці Родіонівській у Малих Проходах делегація з мешканців. Люди діляться враженнями від зміни, розповідають, раніше тут взагалі не було освітлення, а тепер вулицю можна порівняти із проспектом у великому місті. Я живу от в цьому домі, якраз бачила, як його перевіряли, да, дуже добре, приємно. Не будемо вдома світ включати, у нас буде світити прямо в окна. Акуратненько зробили, де-то ветки мішали, вони обрізали акуратненько, протягнули, все зробили. У Малих та Великих Проходах з новими ліхтарями тепер 4 вулиці – це близько 5 кілометрів доріг. Важливо, щоб обладнання було не тільки сучасним, а й економічним. Освітлення – дуже ефективні світильники. Ми їх, як ви бачите, встановили через одну опору, але їх достатньо, вони покривають повністю всю вулицю. Дуже яскраве, приємне світло. І саме головне, що енергоефективні. Безумовно, запроваджуючи нові технології, які на сьогоднішній день всюди використовуються, і в селах теж повинні використовуватися, тому що це безпека, тому що це економія, тому що це наше майбутнє. Нове світлодіодне обладнання втричі ефективніше в експлуатації за традиційне, розповідають в облдержадміністрації. На кожний світильник діє гарантія 7 років. До того ж, воно взимку завдяки конструкції не буде потерпати від намерзання снігу. Загалом 106 таких сучасних ліхтарів з'явилося у Дергачівському районі. Роботи завершені у 4 населених пунктах. На сьогоднішній день ми осуществили роботи в Дергачівському регіоні повністю, стріляно-монтажні та в 4 населених пунктах Кочубеївка, Дергачі, Больші і Малі Проходи. До кінця року енергія світла прийде більш як до 100 населених пунктів на Харківщині. Кінцева мета проєкту, який триватиме до 2021 року, не залишити жодної неосвітленої вулиці у регіоні. Ми поклали собі за мету за найближчі 4-5 років зробити освітлення в найвіддаленішому куточку кожного району Харківської області. Тобто села повинні мати світло. Деякі села зовсім ніколи не були освічені. І люди не мали можливості побачити свою вулицю при світі ліхтаря. Нагадаємо, вчора Юлія Світлична зустрілася з представниками компанії Schneider Electric Ukraine, які зацікавились співпрацею із Харківщиною, у тому числі над проєктом «Енергія світла». Як зазначили в обласному управлінні паливно-енергетичного комплексу, наступного тижня роботи у рамках проєкту «Енергія світла» розпочнуться в Ізюмському, Валківському, Краснокутському, Балаклійському та Золочівському районах області. Ольга Жуковіна, Віктор Сіріков. Вечірні новини. Вже незабаром діятимуть нові правила отримання ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. У фіскальній службі розповіли подробиці нововведень. В Харківській області борються з нелегальною торгівлею алкоголя та тютюнових виробів. У фіскальній службі нагадують підприємців про те, як отримати чи подовжити ліцензію. Так, щоб отримати дозвіл реалізовувати алкоголь, в Харкові на рік потрібно сплатити 8 тисяч гривень, тютюн – 2 тисячі гривень, в сільській місцевості – 500 гривень алкоголь та 250 – тютюнові вироби. Звичайно, говорять фіскали, цю суму можна розбити по кварталам. Мінімальна оплата за ліцензію – 2 тисячі гривень. Вже з серпня заяву на отримання ліцензії можна подати в електронному вигляді. Це надасть оперативності та прозорості процедурі. Планується подача заяви для ліцензії в електронному виді. Тобто, готується, розробляється програма, яка запланована запуститься 1.08.2018 року. На сьогоднішній день суб'єктами господарювання зачастую подаються платіжні документи, які вказують, оплачуються одним платіжним документом одразу за 2 ліцензії. По состоянию на 1.08 необходимо разделять платежи и подавать два разных заявления. Отдельное заявление на получение алкогольных напитков или пива, на отдельное получение заявления на табачные изделия. Также само разделять платеж.
Якщо ви отримали ліцензію на рік, то документи на подовження дозволу потрібно подати не менш ніж за 20 діб до закінчення терміну ліцензування. У фіскальній службі нагадують, що продаж неповнолітнім алкоголю та цигарок заборонений. У разі порушення закону штраф майже 7 тисяч гривень та, можливо, анулювання ліцензії. Багато хто з підприємців наважується продавати алкоголь та цигарки без ліцензії. В так званих наливайках по місту та області такі порушення караються законом, повідомляють правоохоронці. Как правило, заканчивается вызовом национальной полиции, потому как на этих объектах нет ни документов, ни хозяев, установить их на месте невозможно. Но это бич, так сказать, сегодняшнего дня. Надо, наверное, усиливать не ответственность за нарушение, а понимание того, что нужно работать в правовом поле. За півроку штрафів виписали більш ніж на 2 мільйони гривень. Анна Почапська, Євген Серіков, Вечірні новини. 21 травня на території операції Об'єднаних сил загинув харків'янин Андрій Маслов, повідомляють ЗМІ. Хлопець перебував в Донецькій області під Горлівкою. Його позивним був футболіст. Через палку любов до футболу та футбольне минуле. За свою недовгу футбольну кар'єру на професійному рівні він встиг зіграти в 74 матчах, в яких забив 2 голи, а також віддав чимало гольових пасів. Дивіться далі в вечірніх новинах. В облдержадміністрації обговорили розвиток спорту на Харківщині. Динаміка розвитку промислових підприємств регіону. Енімал-терапія як допомога дітям із особливими потребами. Бюджетна децентралізація надала нові можливості для розвитку спорту на Харківщині. Про це заявила губернатор області Юлія Світлична під час круглого столу, присвяченого розвитку спортивної інфраструктури регіону. На захід завітали спортсмени та тренери регіону, а також представники Національного комітету України та Верховної Ради. Про що говорили? Дивіться далі. У Харкові відбувся круглий стіл, присвячений розвитку спортивної інфраструктури області. На захід завітали спортсмени, тренери Харківщини, представники Національного олімпійського комітету та Верховної Ради. Губернатор області Юлія Світлична, відкриваючи засідання, зазначила, що в останні роки на Харківщині приділяється особлива увага розвитку спорту. Бюджетна децентралізація, яка була ініційована президентом України, наразі впроваджується урядом. І тут у нас запроваджується, надає нам нові можливості щодо укріплення матеріальної бази, поповнення інвентарю, а також мотивації спортсменів, як видатних, так і початківців. Окрему увагу зосереджено на тому, що ми намагаємося приділити таку мотиваційну складову ще і до тренерського складу. Так, зокрема, у Харківській області вдалося реалізувати чимало проєктів, які сприятимуть розвитку спорту у регіоні. Зокрема, було виділено більше коштів для поповнення спортивного інвентарю, ремонту спортивних шкіл та відкриття басейнів, зазначила губернатор. За останнє время ми построили несколько фізкультурно-здоровительних комплексів, которые имеют базу для занятий несколькими видами спорту. І делаем это в районах. Для того, чтобы дети, у которых не было возможности заниматься спортом в летний и зимний период, эту возможность имели. Питання розвитку спортивної інфраструктури надзвичайно важливе, зазначив заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму Денис Силантьєв. Він подякував голові обладміністрації за те, що влада регіону дуже швидко відреагувала на пропозицію обговорення цього питання. Помимо того, що це можливість займатися спортом і можливість оздоровлюватися, це ще робочі місця, це налоги в місцеві бюджети. Это и развитие дополнительной инфраструктуры, те же дороги, жилые комплексы, парки и тому подобное. Вот. И прежде всего это социально-экономическое развитие региона и области в целом. Під час круглого столу його учасники обговорили питання розвитку спортивної бази для плавання в Харківській області. Одна з пропозицій, які прозвучала, це створення державного центру розвитку плавання на базі спорткомплексу «Акварена», а також центру розвитку синхронного плавання на базі «Локомотиву». Окрім цього, незабаром басейн з'явиться у Пісочинському фізкультурно-оздоровчому комплексі. Якщо у нас буде підтримка з боку держави, буде така ж потужна підтримка з боку обласної державної адміністрації губернатора, я думаю, в такі ж короткі сроки ми зможемо збудувати і басейн, в якому будуть якраз починати тренуватися діти. Також під час заходу Юлія Світлична привітала з днем народження Максима Кріпака, почесного громадянина Харківської області, п'ятиразового чемпіона та триразового срібного призера Паралімпійських ігор 2016 року з плавання. Криса Загребенна, Юлія Котелевська, Вечірні новини.
Підприємства регіону мають позитивну динаміку, а завдяки цьому вдається підвищувати зарплати працівникам. Про це під час прес-конференції заявив начальник управління розвитку промисловості Володимир Міщенко. А ще розповів про підсумки діяльності заводів та виробництв області за минулий рік. Подробиці далі. Машинобудування, хімічна промисловість та металургія – найбільш прибуткові підприємства на Харківщині. Про це розповів начальник управління розвитку промисловості Володимир Міщенко. З 2016-го заводи та виробництва регіону вийшли на позитивні результати. У 2017 році підприємства Харківщини продали продукції на 166 мільярдів гривень. Самими ведучими нашими отраслями були производство пищевых продуктов и табачных изделий. Это порядка 18% от общего объема реализации. Сумма 31 миллиард гривен. На второму місці машиностроєння – 19 практично мільярдів гривень. Також, зазначив Володимир Міщенко, у 2017 році на підприємствах виросла зарплата – у середньому на третину. Такої домовленості досягла губернатор області Юлія Світлична під час зустрічі з керівниками підприємств. Так, по ітогам 2017 року заробітна плата, наприклад, на ХТЗ виросла на 16% до 6 тисяч гривень, на бронетанковому заводі – до 12 тисяч гривень. Это 80% роста. Балаклейский ремонтный завод 46%, это 9370. Свет шахтера 9000 гривен 35% роста. Завод имени Малышева около 7000 33% роста. Турбоатом 8500 гривен. Та 30% росту. Є у розвитку промисловості регіону і певні недоліки, зазначив Володимир Міщенко. Зокрема, нині чверть підприємств Харківщини працюють у збиток. Серед них завод «Хемс» та підшипниковий завод, на якому нині за рахунок кредитних коштів проводять модернізацію. Нині ці підприємства працюють над залученням інвестицій. За словами начальника управління розвитку промисловості Юлія Світлична, проводить велику роботу, аби підприємства регіону розвивались. Зокрема, на Харківському інвестиційному форумі було підписано контрактів більш ніж на мільярд гривень. А ще? В сентябре прошлого года в ходе визита премьер-министра Гройсмана в Харьковскую область на базе Турбоатома было проведено совещание по развитию промышленности Украины. И на этом совещании было подписано договоров на 5,5 миллиарда гривен. Это позволило фактически загрузить энергомашиностроительный кластер нашій області на несколько лет вперед. Зараз Харківщина серед лідерів промислового розвитку. Кристина Загребельна, Дмитро Позняков, Вечірні новини. На Харківщині завершується весняний призов. Про це повідомляють у регіональному медіа-центрі Міноборони України з посиланням на військового комісара області Юрія Калгушкіна. 25 травня з Харківського обласного військомату направлять чергову групу рекрутів. І на цьому у весняній призовній кампанії поставлять крапку. За словами військового комісара, вся призовна кампанія завдяки тісній співпраці з місцевою владою проходила спокійно і за планом. Загалом, в рамках весняного призову до Збройних сил та інших військових формувань України для проходження строкової військової служби з Харківщини відправили трохи більше 15 тисяч юнаків. У закладах освіти запровадять жорсткий контрольно-пропускний режим та проведуть інструктаж з безпеки життєдіяльності. Питання безпеки школярів під час проведення свят останніх дзвоників обговорили сьогодні під час електронної наради у Харківській облдержадміністрації. Заступник голови регіону Анатолій Бабічев наголосив на необхідності скоротити час проведення святкових лінійок до 30-40 хвилин, а також закликав обмежити кількість гостей та запрошених. Для проведення свят залучать поліцію та надзвичайників. У цьому році на Харківщині випускаються 12,5 тисяч школярів. Ще понад 20 тисяч завершують 9 клас. Енімал-терапія – як допомога дітям із особливими потребами та навіть попередження дитячої злочинності. У Харкові вже кілька років діє проєкт «Каніс-терапії». Тепер у місті обговорили можливість створення першого в Україні ресурсного центру із собаками-вихователями.
Обговорити можливість створення ресурсного центру у Харкові зібралися представники міської влади, ювенальної превенції, а також волонтери та керівник проєкту «Каністерапія Харків». За словами Петра Полященка, залучення собак як помічників у терапевтичному процесі із дітьми, що мають особливості у розвитку, має неабиякий результат. Ідея доєднати тварин для нормалізації психічного і фізичного стану дітей з'явилася у чоловіка кілька років тому. Работа началась с того, что начали приезжать, взять себе собачку в семью, где есть дети, которые боятся этих собак. А желание есть. Сначала мы решали вопросы, чтобы перестали бояться. Потом, как эту собаку интегрировать в семью, и чтобы она там жила счастливо. Этот опыт мы перенесли на выездные мероприятия в виде уроков доброты в школы, реабилитационные центры. Такий вид терапії випробували у своїй роботі і поліцейські, розповідає інспектор ювенальної превенції Костянтин Шеремет. В проєкті взяли участь близько півсотні дітей, які мали проблеми з законом. По заключенню, по дальнейшим наблюденням, нами встановлено, що ніхто з цих дітей повторно не совершив правонарушення. Ці діти поміняли свої определенні морально-етичні цінності на більш соціальні, скажімо так, і більш стали сприймаємо обществом. Весь напрацьований досвід каністерапії необхідно зібрати та створити у Харкові спеціалізований центр допомоги, впевнена віце-мер Світлана Горбунова-Рубан. А ще пройти додаткове навчання в європейських країнах, де такий напрямок реабілітації дуже розвинений. Ми вирішили розширити цей проєкт каністерапії і сьогодні пригласили тех специалистов, которые могли бы дать нам какие-то экспертные рекомендации, заключения для того, чтобы уроки доброты превратились в канистерапию, в научное направление, для того, чтобы мы могли действительно деткам, особенно с ментальной инвалидностью, с аутизмом, могли бы помочь через животных. Під час круглого столу обговорили можливість створення ресурсного центру з каністерапії. А у майбутньому, сподівається керівник проєкту Петро Полященко, у місті відкриють і школу для собак-поводирів. Юлія Котелевська, вечірні новини. У центрі Харкова під балконом будинку знайшли гранату. Як інформують в облуправлінні поліції, це сталося вранці на вулиці Чайковського. На місце виїжджали поліцейські та вибухотехніки. Як кажуть експерти попередньо, це граната РГД-5 із запалом. Боєприпас вилучили та направили на експертизу. Людей при цьому не евакуювали. Загрози їх життю та здоров'ю немає. Звідкіля у центрі міста з'явилась граната, тепер з'ясовують правоохоронці. На сьогодні все. Це були вечірні новини. Завтра у Харкові синоптики обіцяють дощ, тож беріть із собою парасольки. Вже завтра ми розповімо про події, що змінюють нас. Побачимось!